Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Ну що ж, нарешті в нас тепло, нарешті сонечко світить. Таке справжнє літо, як повинно бути. А я потрошки вже наводжу порядок в садочку. От, і з тими порядками знову в мене, як то кажуть, появилася одна зміна в квітничку. Треба дещо змінити, але це покажу вам трошки пізніше. А зараз покажу вам, щоб ви звернули увагу, як класно і шикарно зараз виглядає ось ця верба хакороні-шики. Погляньте, яка вона велика, класна. Хоча вже, чесно кажучи, її пора підстригти, але мені ще не хочеться, тому що в такому вигляді вона мені зараз дуже подобається. Така, знаєте, ніби вона розпатлана, патлата, але дуже класно виглядає. Тим більше, коли її вітерець так колихає, ну, класно взагалі. Я так тягну до останнього моменту, коли вже потім її підстрижу, і вся ця краса забереться, і вона стане така більш зеленувата. А її ізюминка якраз ось цьому такому світлому, такому ніби як пір'ячко здалека. Дуже класно. От, садочок мій зараз ось такий вигляд має. Вже лілії на поготові, як то кажуть, розпускатися. І покажу вам свої трояндочки з Долини Роз, новиночки. Ось ця Сабріна нарешті розпустила квіточку, але як переважності в більшості буває, перша квіточка не показується така, яка притаманна даному сорту. Бачите, така дуже-дуже маленька, хоча насправді вона повинна бути просто така гарна, пишна, велика. Ну, надіюся, що в подальшому буде, але все одно гарний такий саджанець. І ще розпустилася була ось ця Денсверте. От. Ось така в неї квіточка. Цікава вона з другої сторони, світленькі такі пелюсточки. Але при жарі, бачу, вона погано витримує, тому що ось тут була теж квіточка, і вона довго мені не протрималася. Тепер прийшли дні спекотні, і вона не тримається довго, але все одно цікава квіточка, гарна. От ще будуть відкриватися, тому думаю, в подальшому вже набере більшу силу і буде класно. От. З цієї сторони розпустився такий салатовий лілейник. Вже чим раз тим більше розпускаються лілейники, приходить їхній час. От я вирішила сюди доповнити лілейником. Хто бачив попереднє відео, думаю, буде гарно. Як ця мудрина вже так буде спускатися, і тут більше нічого так не квітує, тому що медуниця ранньою весною. А лілейник квітує весь сезон літній, то, думаю, якщо розростеться, то буде гарненько так. Тим більше тут більш така в мене тіньова зона. От. Попередніх відео вам показувала цю трояндочку, яку мені вершечок були випадково забрали, і на її місце я вже, якщо ви думаєте, вагалась, але все-таки зайшла в цей магазин і захотіла купити ще одну. І на моє здивування, там майже нічого не було. Але все-таки я одну ще купила, англійську троянду, зараз вам покажу яку. Але тепер я вже знову вагаюся, тому що я казала, хто знає, з цієї троянди щось буде. І вона, напевно, таке враження, що мене почула, і погляньте, скільки в неї попросиналося. От, бачите? І буде розпускатись. Що ж, друзі, в нас тривога. Як то кажуть, в таких реаліях живемо. І нічого не поробиш. Отже, тепер думаю, що раз вона стільки пускає, тому що видно в мене і ось тут, і тут, і ось тут, бачу, почечка просинається, то, можливо, мені вже шкода її забирати. І, як то кажуть, вона сама проситься тут лишитись. Тому в мене появилася, як я казала, ідея, нова зміна. І зараз вам покажу, де. Знаєте, друзі, коли отак тривога лунає, ти собі живеш, а тут раз і знов сигнал тривоги.
І ти думаєш, що ж вони від нас хочуть? Зразу такий якийсь відчай, страх, що щось буде погане, звичайно, не дай Бог. Але просто розчаровуєшся в тому всьому і не бачиш, коли настане той кінець тому всьому. Скільки можна? Це просто вже слів нема у того всього. Ой. Що ж, друзі, ось таку трояндочку я купила. Назва її Констанс. Це англійська троянда. Звичайно, я ніколи такої назви не чула. Але для вас трошки підшукала інформацію, тому що і для себе було цікаво, що ж це таке. І куди її, з чим, як то кажуть, з чим її їсти і куди її посадити. Отже, раз там трояндочка в мене все-таки бореться і дає мені сигнал, що вона буде квітувати, тому мені рука не піднімається її звідти забрати. Хай буде, тим більше там мало, напевно, що місця для ось такої англійської троянди. Така єдина ще залишилася, я вже її поставила водичку, вона в мене, як то кажуть, напивається водички. Отже, це трояндочка Девіда Остіна, зрізочна трояндочка з серії весільних. І що мене здивувало, що вона досить цікава трояндочка. Така, що свої квіточки, соцвіття, коли вона розпускається, то на соцвітті можуть бути квіточки різних кольорів. Тобто від розового до кремового, до білого, до ніжно-розуватого. Дуже велика кількість різних кольорів. Тобто не так, щоб один колір і все. Тому тим вона цікава. Бачила хороші відгуки, що гарно квітує весь сезон. І думаю, що, напевно, що пощастило. Ну, а зміни я хочу зробити ось тут. Ось тут, друзі, хочу зробити зміни. Хоча мені все тут подобається, але в мене є ось цей ялівець вертикальний Blue Arrow, який я послухала вас і зробила йому один стовбур, бо в мене був тут була гілочка і ось тут. І я все-таки подумала, раз він молоденький в мене саджанець, то не шкодувати, все-таки зробити один і щоб його потім тільки гарно стригти і все, щоб він не розвалювався. Адже для тих гілівців так можливо, що вони потім будуть розвалюватися і з ними будуть більші проблеми. А так, коли один стовбур, то в принципі і в ту, як так радять робити, тому я так і зробила. Але якщо він буде рости, то йому тут трошки мало місця. Тут в мене йде чайно-гібридна троянда, така бархатна червона. І я подумала, що можна його пересадити ось сюди. Ось тут більше місця, тут в мене йде стежка. Получається, і бачите, ось там так закруглено. Ну, спочатку мені так подобалося, думаю. От в мене тут йде суничка. І тут 2-3 рядочки було малини, ой, полуниці. І в мене, в принципі, полуниця є аж там на городі. Але, думаю, тут та малина вирішили ми з мамою забрати, отак от як один кущик, по-моєму, якось так. І щоб ось тут як йде тако заокруглено, зробити його ось так, сюди, хвилькою. Тобто, де йде ось ця туя, або ось цей самшит, щоб так якось гарно і плавно воно все одне з одним грало, розумієте? І тому вирішила, що ось цей самшит напроти ось цього самшита. Тут так мені якось так гарно хвилькою вигнути ось цей бордюр. До речі, в мене ще є ось там бордюр, який ті, що я попередні забирала, бо цей вже був той, що в мене колись залишився. А коли я вже міняла новий бордюр в садочку основному, то ті, що в мене були, то я ж їх не повикидала, ось там вони позалишалися, то й деякі є досить таки нормальні. Чого ж їх викидати? О, тут, не знаю, подивимося, можливо, новий сюди заміню. Ось так. І буде по двох букатах самшит. Ось цей ялівець сюди, тим більше тут в мене йдуть яблуня, і він не буде мішати, в принципі, так якраз посередині виходить, і гарно ось так буде йти вертикаль. І тоді ту троянду, що я придбала, якось треба її сюди гарно скомбінувати. Ось тут в мене йде вигела оця варіагатна, і тут півколом йде медуниця. Якщо я вирівнююсь так хвилькою,
То не знаю, я ще так думаю, куди що посунути, щоб, в принципі, тут якось всунути ту троянду, і вона досить гарно буде тут виглядати. Тут більше нічого, в принципі, і нема. От, тільки росте мій маленький бересклет, мої щепочки. От, і гейхера. І якось тут треба її сюди всунути, тут сонечко в другу половину дня, тобто після 12, після першої години, тут вже заходить сонечко, і тут в більшості гарно вона буде виглядати. Тобто, якраз всі квітки повинні виглядати сюди, нам, допереду. Ось така в мене, друзі, задумка. Тому, думаю, зараз буду цим займатися. А вам, напевно, ще вже покажу, як в мене все вийде. Надіюся, що буде гарно. Отак буде йти стежка, і собі гарно. І сюди буде, так якби, виходить, така територія, і сюди. Не знаю, як вам? В принципі, якось отак. Я собі так думаю. Тому давайте вам зараз покажу готовий результат. Ну що ж, показую вам готовий результат. Ось тут у нас трояндочка. І між трояндочкою і вейгелою я посунула трошки цю гейхеру сюди. От, вона так буде розростатися. Досадила хосточки дві. Виходить, в мене так рядочок йде. Дві хосточки і там дві хосточки. Тут в мене йде гвоздичка, а тут досадила сиву вівсяницю. Поки що нічого не можу придумати. От, пересадила цей бересклет звідти так, щоб було по боках, коли вони розростуться, і медуниця по боках. Гарно буде квітувати ранньою весною. От, самшит. Спірейка. Ось тут, думаю, якщо він буде вузький і гарний, його так стригти, щоб він був гарний, такий вузенький, буде ось цей ялівець. Ось такий в мене получився. Ось тут вигін, така хвилька. От і так виглядає. Правда, кури нема, треба буде ще засипати курою. Купити в мене багато, де ще треба кури. Ще і тут планується якось все гарно так зробити, що все впереді. От. От, і посадила, тепер виходить в мене, що з краю самшитик, посередині самшит, і ось тут з краю я теж посадила самшит. От так в мене виходить так хвилька з самшитів і спірейки. Якщо гарно піде в ріст ось ця трояндочка моя новенька, то, думаю, буде класно. Буде скоро... Спочатку буде цвісти ось ця вейгела варігатна, а потім вже буде, маю надію, весь сезон ця трояндочка. Мені виглядає так нічого. Принаймні, мені вже краще, ніж було. Так, знаєте, я більше, чим раз, тим більше забираю територію, на, щоб її якось прикрасити. Чим раз, тим менше городу, а вже більше квітничків. От, як вам, друзі, така ідея моя? Мені так нічого. Досить таки нормально вийшло. Вже гарно так. Ось ця туя барабан, погляньте, яка вона класна, піддала приріст. Як я її формувала, не знаю, її може знов так трошки так пройтись, щоб вона знов так робилася пишні такі шарики. Але гарно такий акцент дає, прикольненько так. От, покажу вам ще, що в мене новенько цвіте. А, ще одна ось ця медуниця, яка в мене там була, я її забрала. Думаю, ось тут її, тому що там, щоб гарно так компактно виглядало. Ось ці ромашечки нарешті вони заквітували. От, і так вже довго квітують, я вам скажу, від пані Наталі. От, моя трояндочка казино. Гарно, ще там є, он де внизу ще одна. Гарний такий вже наростає кущ, багато бутончиків, я так піде вверх, думаю, в цей сезон. От, нарешті міскантус зобрина показує себе у всій красі. От, погляньте. Як гарно виглядає ось ця хосточка. А, і, до речі, покажу вам трояндочки. От, де були сліпі пагони, я в якомусь відео попередньому казала, знаєте, і я їх обрізала. І погляньте, наскільки швидко пішов молодий пагін. Красота?
І так само ось тут. Це мої саджанці, які я вкорінила. І погляньте, ось тут теж раз. І ось два. Я лише тільки обрізала, і зразу воно пішло. Так що нема чого чекати, треба зразу діяти. От ось тут дві трояндочки. Це біла, а це ось така класна фіолетова. Це я була ще раніше, посадила вже десь 2 роки назад. Разом їх скомбінувала. Навіть видно, відрізняється листячко. Це біла, а це ось ця темно-вишнева. На жаль, нас не знаю, я казала вже, як розквітнуть, то, можливо, з вас хтось розпізнає. Ось це дуже класна квіточка. І така сама гарна, похожа до Боїнга, але я не знаю точно, чи це біла та. Тому, як розквітне, то вам покажу. От, тут була ця красуня, ну вже я не встигла вам її показати. Але йдуть молоді, то я ще вам покажу. Погляньте, ромашки вже починають показуватися. Дуже гарно виглядають. З цієї сторони, погляньте, як спрейки гарно виглядають. Гвоздичка. Ось ця спрейка. Ну, Зефері цього року просто шикарна разом з лілейником. Класно виглядає, дуже мені подобається. І ця бойфренд цього року теж дуже класна. Пишніша. Погляньте, яка вона красуня. Гарно, довго тримається. Гарна квіточка. От таке в мене було, друзі, сьогодні відео. Дякую вам всім за увагу. І гарного вам всім дня, без тривог і до зустрічі!